Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Просто зараз вітаю в нашому ефірі Андрія Длігача, доктора економічних наук, професора Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голову Advantor Group і співзасновника Центру економічного відновлення. Пане Андрію, мої вітання, доброго дня. Вітаю вас. Та, отже, ну тут, знаєте, в одній новині буде одразу кілька. По-перше, Володимир Зеленський прибув до Німеччини напередодні ввечері. Про це стало відомо, і там він братиме участь в конференції з відновлення України і переговорів із канцлером Олафом Шольцом. А з іншого боку, маємо ось цю вже заявлену мною новину про те, що Мустафа Найєм залишає відповідну посаду. Про це сам він інформував. Голова агентства відновлення він був до цієї миті, і тут навіть з'явилися, ну, певні такі, знаєте, пояснення, зокрема от наш портал NV.UA оприлюднює інформацію про те, чому Найєма не пустили до Берліну. В розпорядженні редакції є урядове пояснення Дениса Шмигаля. Можна побачити на порталі, власне, скрін цього документу. Щодо офіційного визнання, уряд поки що не визнає існування цього документу, але джерела НВ в уряді підтверджують його автентичність. Ну і, власне, ось таким чином наразі це все виглядає. Давайте в цілому почнемо з того, наскільки відчутною може бути реакція, коли фактично напередодні такої важливої конференції щодо відновлення України відбуваються ось такі кадрові зміни. Що Україна має продемонструвати нашим партнерам? Те, що ми можемо говорити з ними однією мовою, що ми зрозумілі, що ми викликаємо довіру як країна. І, власне, наш ворог, Росія, працює активно над тим, щоб довести, що Україна failed state, неспроможна держава. Держава, яка не може сама нічим впоратися, ні подолати корупцію, ні налагодити економічне відновлення, ні оборонятися. Через це постійно підкидуються в інформаційний простір український якісь теми, які нас розбурюють. І то виникає ця недолуга ідея, що, мовляв, війна тільки для бідних, тому не можна проводити економічне бронювання. Абсолютно нісенітниця, звичайно, війна не для бідних, але це питання, ну, так розбурхує суспільство, що притомну абсолютно ідею ми не можемо реалізувати до сих пір. І, зокрема, це стосується відновлення. На чому наполягає Україна? На тому, що має бути українська візія, українське лідерство в процесі відновлення, що обов'язковим чином має реалізовуватися модернізація, а не просто відновлення, що український приватний сектор, громадянське суспільство мають бути долучені, і що це відновлення потрібно починати вже зараз. Ця формула випрацьована ще 2 роки тому. Натомість ми бачимо, що на рівні конференцій, це наша така невеличка перемога громадянського суспільства, що цьогорічна форум ЮРСІ, донорська конференція в Берліні, власне, і проходить під гаслом долучення громадянського суспільства і модернізація. Тобто нас чують в Європі. Але все, що не реалізована ідея Start Now, все постійно відкладається, цей процес передання Україні достатніх фінансових ресурсів для відновлення. Україна все ще не має чітких перспектив про НАТО-інтеграцію. І так далі. По багатьох питаннях Європейські Союзи, наші міжнародні партнери не роблять останнього кроку. Чому? Тому що вони постійно відчувають, що Україна не чесна, що ми десь щось не договорюємо, що ми десь домовленості змінюємо заднім числом. Це стосується домовленості по антикорупційних органах, про реформу правоохоронних структур, в тому числі БЕБ, про судову реформу, про економічні реформи. Ми постійно щось мухлюємо, ну, не як країни, не як громадяни країни, а, звичайно, держава, державний апарат. Чому так відбувається? Ну, з одного боку, можливо, це спроба реалізації прагматичного українського інтересу, показати, що Україна суб'єктна. Але з іншого боку, суб'єктність вже не має призводити до руйнації партнерських відносин.
Те саме, мені здається, стосується емоційного фону подібних рішень. Що я маю на увазі? Що в нас, на жаль, немає стратегічного мислення на рівні держави, немає стратегії, візії. Нам говорять, що там що щось є, але насправді, ну, ми ж добре знаємо, що нічого немає, що навіть на слово стратегія є алергія у чинної політичної влади. Ось в чому біда. Відповідно, що ж у нас працює мікроменеджмент і емоційний комунікаційний менеджмент, який дуже чітко реагує на, наприклад, на те, що західні партнери когось персонально починають підтримувати. То керівництво НАБУ, то міністра інфраструктури і відновлення пана Кубракова. І великою мірою це спричиняє, ну, таке незадоволення цими фігурами з боку або Офісу Президента, або когось персонально. Тут складно зрозуміти, але чітко ми бачимо, що рішення, які приймаються на вищому політичному рівні, дуже часто йдуть всупереч тим домовленостям, які є з нашими міжнародними партнерами. Відповідно, просто так вони не можуть на це заплющити очі. Звичайно, публічно зараз проговорюється, що зняття Найєма ніяк не вплине на проведений на розпочатий саміт в Берліні. І я думаю, що формально, візуально ми дійсно не побачимо ніде провалів в комунікації. Але це великою мірою спричиняє обережність бізнесу щодо інвестицій наших міжнародних партнерів щодо передачі Україні достатніх ресурсів під контроль самої України. Вони радше кажуть, ну, добре, гроші ми даємо, але ми хочемо тотальної прозорості, тотального контролю. Відповідно, це спричиняє якраз втрату суб'єктності України. Ну, бачите, якщо говорити про те, яким чином коментують ось це рішення, тут, звичайно, залежить, хто таку оцінку дає. Коли про це говорить українська сторона, про те, що це вплине або не вплине, це одна справа. Коли це коментують представники закордонних урядів, ну, от, зокрема, тут я пошлюся на речника федерального уряду Німеччини Штефана Геберштрайта, в коментарі Укрінформу він сказав, що відсутність Найєма на конференції з відновлення не має зашкодити проведенню самого заходу. Це, скажімо, радше така протокольна, ну, я не знаю, чи тут доречне буде слово ввічливість, але от в рамках норми реакція, та, ну, бо, мовляв, Україна може делегувати, як сама вирішить, та, чи дійсно це абсолютно щира заява і тут немає причин побоюватись? Вже два дні тут, я маю достатньо багато зустрічей із політиками, з бізнесом, з представниками сингтенків. Політики дійсно обережні в своїх коментарях. Ну, відверто кажучи, і сама політична ситуація в Німеччині показує, що позиції чинного уряду, чинного канцлеру не настільки стійкі. І, відповідно, вони обережні в будь-яких коментарях, як завжди, і особливо зараз по відношенню до внутрішніх українських перестановок. А ось представники сингтенків, аналітичних центрів, говорять прямо, що це дійсно шкодить відносинам. Україна знов показує себе як непередбачуваний партнер. Хотів би, до речі, тут послатися і на оцінки бізнесу. Бізнес вже рік показує, що держава розглядається як великий ризик для економіки і для бізнес-активності. Другий за рейтингом після війни воєнних дій. Що каже бізнес? Держава в будь-який момент може погіршити умови для бізнесу, що вона вже кілька разів продемонструвала під час війни. Знов-таки порушуючи власні обіцянки не підвищувати тарифи, не підвищувати податки. Держава знов повертається до цієї теми. Не в форматі обговорень суспільних чи експертних, а в форматі рішень, які вже готуються для впровадження. Отже, не побудована інклюзивність справжня з боку держави по відношенню до громадського сектору. А і це на Заході дуже чітко бачить, бо так неможливо в західних суспільствах, так не має працювати. Політики мають обговорюватися спочатку, а потім ухвалюватися на рівні законопроєктів. І також бізнес. Німецький бізнес, ви знаєте, на мене справляє дуже таке позитивне враження його ставлення до України.
І той бізнес, який працював в Україні до широкомасштабної агресії, переважною більшістю залишився в Україні. Так вони кажуть, і до речі, цікаво, що перелік проблем, на які скаржиться німецький бізнес, співпадає абсолютно з українськими пріоритетами. Це відсутність притомної системи бронювання, економічного бронювання. Друге, це відсутність вирішення логістичних проблем, що ще є великою проблемою для бізнесу. Третє, це ризик збільшення податків, що знов-таки змушує європейський бізнес переглядати свої бізнес-плани. Тобто, фактично, все те саме, що говорить і український бізнес. Отже, ми на єдиній позиції. Але при тому, німецький бізнес дуже детально слідкує за новими українськими проектами, за новими можливостями, які відкриваються в Україні, за індустріальними парками, за приватизацією. Вчора був чудовий доклад, доповідь голови фонду державного майна, вона викликала великий інтерес у німецького бізнесу щодо можливості інвестування в Україну зараз, так само, як і доповідь Ukraine Invest. Отже, бізнес готовий долучатися, але знов-таки правила гри зрозумілі і незмінні. Чи якщо і змінні, то наперед, ти знаєш наперед, як вони будуть змінюватися. Хочеш змінити податкову систему в бік погіршення для бізнесу, ти маєш повідомити це принаймні за рік, обговорити, дати можливість бізнесу підготуватися. І це стосується в тому числі відставок. Відставки, які незрозумілі для інвесторів, викликають ризик. Якщо ти хотів долучитися до проєктів відновлення України, і тут змінюють керівника агенції з відновлення, це що означає? Що зміниться політика? Що зміниться підходи? Що, можливо, не будуть профінансовані чи підтримані подібні проекти, які ти хотів реалізувати в Україні? Отже, ти ставиш на паузу. Ми кажемо, давайте починати вже відновлення. А німецький бізнес каже, так ви вирішить, що ж за правила будуть. І хто буде координувати на державному рівні. Бізнес готовий йти локально, тобто домовлятися вже з місцевою владою чи реалізовувати місцеві проекти. Але на державній владі, на рівні державної влади має бути координація, правила гри, податкова система єдина. Єдина система страхування ризиків. І якщо Міністерство економіки навіть проводить таку зрозумілу і передбачувану політику, якщо не брати до уваги там окремі ідеї на кшталт українського кешбеку, які теж незрозумілі нашим міжнародним партнерам. Але переважна більшість рішень там передбачувані. То в ситуації з відновленням, Міністерством відновлення, німецький бізнес здивований таким розвитком подій і очікує, скоріше, що буде далі. Те, що ви зараз фактично описуєте, мені видається, це така, знаєте, тягла проблема, тому що викликає просто почуття дежавю. Ті самі дискусії, які стосуються елементарних речей, тобто правил гри. Одним реченням це все можна скоментувати, передбачуваність і зрозумілість правил гри. Тоді все буде окей. Ну, насправді, немало ініціатив вже повставало і до початку широкомасштабного вторгнення. Тут я, знаєте, просто перше, що приходить в голову, згадую, наприклад, діяльність бізнес-омбудсмана в Україні. Це інституція і представник, який був делегований, власне, з-за кордону для того, аби співпрацювати, комунікувати з бізнесом. А в чому полягає складність насправді? Тому що, ну, так як я вже сказав, та, тобто, нібито ідея проста, її можна втілити в одному реченні, я його проговорив, а стільки часу ми боремося фактично з тією самою проблемою. Ми спільно вчора з паном Романом Вищуком, бізнес-омбудсменом, виступали на одному з заходів перед німецьким бізнесом. І позиція Романа Вищука мені дуже, дуже близька. Замість того, що як зараз інституція бізнес-омбудсмена скоріш латає дірки, вирішує ці проблеми, які з'явилися по відношенню до бізнесу, неправомірне застосування сили щодо бізнесу, чи блокування податкових накладних, чи якісь, ну, тиск силовиків, ми знаємо, що це явище прогресує, а зовсім не зменшується. Але і він воліє говорити про системну роботу, про системну зміну правил гри. І тим більше, що такі рішення є, вони напрацьовані. Там, де є розуміння від влади, наприклад, в темі дерегуляції, там дуже ефективно побудована робота. Бізнес формує пропозиції по тому, які регуляції мають бути переглянуті. Державна регуляторна служба України і Міністерство економіки розглядають це і дуже швидко ухвалює. Вже близько 600 регуляцій змінено з 1500, які мають бути переглянуті. Тобто там процес конструктивний. Але те, що стосується національної стратегії доходів,
судів, чи реформи БЕП і взагалі правоохоронної системи, реформи митниці, яка наразі взагалі застопорена, там все погано, там немає жодних системних підходів. Хоча, знов таки, на боці аналітичних центрів і бізнес-об'єднань в пропозиції сформовані на рівні політик, на рівні рекомендацій по змінах до законопроєктів. І звичайно, в європейських державах це перетворюється далі на обговорення, формування державної політики, впровадження через відповідні закони чи нормативи. В Україні, на жаль, ми повертаємося, тут ви абсолютно праві, ми на цих граблях стоїмо 10 років після Майдану, що уповільнює модернізацію України. Якщо говорити про потенційний інтерес, от ви так само перебуваючи на місці, судячи до цього, говорите з бізнесовими структурами, з тими, хто потенційно, а може навіть цілком конкретно, вже зараз цікавиться Україною, але потенційно міг би заінвестувати. Про що передовсім йдеться? Тому що розуміємо певну специфічність ситуації, та це непрогнозованість і неможливість зрозуміти, коли війна закінчиться, яким чином це все буде виглядати. Але той інтерес, який є зараз, от що ви чуєте, про що йдеться тим, хто міг би заінвестувати в Україну? Я маю сказати, що бізнес німецький не просто готовий чи якось розглядає, він це вже робить. Багато підприємців, з якими я зустрічався, вони збільшують свою присутність на українському ринку. Це стосується, сьогодні, наприклад, зранку ми обговорювали постачання нового металевого мосту з Німеччини до Миколаєва. Доволі великий проєкт. Розглядаються і презентовані вчора, і будуть завтра презентуватися великі проєкти будівництва заводу скла, будівництво величезного логістичного комплексу, який Вінхаб, який має мати близько 1 мільйона квадратних метрів, і теж є розрахунок на німецькі інвестиції. І мова за ці два дні вже ми наговорили на проєктів близько на 2,5 мільярди доларів, євро, вибачте, інвестицій в Україну в найближчі роки. Отже, всі сфери розглядаються. Здавалося б, медична сфера розглядається і розширення присутності німецьких клінік в Україні. Обговорення йде на рівні професійних сервісів, які німецькі компанії можуть надати українському бізнесу для того, щоб він краще був готовий до прийняття інвестицій. Бо насправді це є велика проблема. Інвестиції набагато більш, ніж проєктів в Україні, готовності бізнесу ці інвестиції опрацювати. Так само, певно, таким маркером, може, умовним, але все ж таки прогнозованості, зрозумілості країни є наявність теж міжнародних брендів на ринку. Та, ну, про що мені зараз йдеться? Умовно, коли, наприклад, низка держав Східної Європи вступила до Європейського Союзу і за певний період там з'явився Lidl, наприклад, та це теж було, ну, таким ніби показником, певним сигналом, та інші мережі. Я зараз не хочу перераховувати назву, але як із цим? Тому що, так як я вже сказав, це є певний такий, може, неофіційний, але все ж таки маркер. Ну, принаймні, в суспільній свідомості так це сприймається. З іншого боку, ну, ми маємо свій сформований ринок, і як із цим бути? Так, тут ви абсолютно праві. Коли Lidl, Carrefour, інші Aldi виходили на польський ринок, Biedronka і локальні мережі ще були не настільки міцні. І зараз Aldi і Lidl точно не будуть достатньо конкурентоспроможними порівняно з розвинутим міцним українським рітейлом, який стрімко розвивається. Натомість вчора я мав зустріч з одним з найвищих керівників метро, групи метро, і вони підтверджують свою готовність розширювати мережу, яка представлена в Україні, працювати з українськими брендами, в тому числі з крафтовими брендами. Отже, навіть на такому брендовому рівні німецький бізнес представлений, не кажучи вже про Siemens, Schneider, про німецькі компанії в професійному секторі. І маю сказати, до речі, це теж дуже цікаво, що Україна в тому числі розглядається як велика можливість для німецького бізнесу перелокації виробничих потужностей з Китаю до України.
Бо в Україні, ну, на жаль, для нас, але на користь для інвестицій і для економічного прориву, ми все ще маємо нижчу вартість робочої сили. Ми все ще маємо перевагу, наприклад, вартості тієї самої електрики. І сподіватимемось, до речі, я не сказав про це, але кількість проєктів і готовності німецьких компаній інвестувати у відновлювану енергетику, в локальну генерацію, в децентралізацію енергетичної системи теж значна. Отже, німецькі компанії не бояться блекаутів в Україні, бо знають шлях, яким чином будувати комплекси, те, що називається smart grid, в яких генерація відбувається безпосередньо для потреб виробничих потужностей. І не залежить такі комплекси, індустріальні парки від централізованої системи енергетики, тепла і таке інше. Ось за допомогою таких німецьких інженірингових компаній і великих виробників ми точно можемо зробити реіндустріалізацію України. Нову індустріалізацію вже на вищому рівні технічної спроможності. Ну, до речі, щодо цієї релокації, поправте, якщо, можливо, помилюся, але це теж вже стала була практика для німецького бізнесу. Знову ж таки, буду апелювати до розширення Європейського Союзу, і, власне, тоді певна кількість компаній, виробництв, зокрема німецьких, вони були перенесені до Польщі або до Румунії з тієї ж причини. Так, там дешевша оплата праці, але, з іншого боку, від цього всі вигравали, ну, бо в ситуації, коли тої праці просто не було і раптом з'являється, так, це не коштує стільки, скільки в Німеччині, але принаймні ця робота є. Чи це питання розглядалося, і чи це радше, знаєте, історія про кінець війни і євроінтеграцію, чи тут готовність України має бути? На жаль, зараз ми не можемо похвалитися тим, що в нас є надлишок людського ресурсу. Навпаки, зараз укомплектованість штату українських компаній на рівні 74%. До 26% не вистачає персоналу. Офіційно ми говоримо про безробіття, але насправді в нас є шалена нестача по багатьох сферах і в багатьох регіонах. Але при цьому все ж ще зарплати нижчі, це правда. Ми не скористалися свого часу можливостями по релокації німецького бізнесу після Польщі і Румунії, коли там підвищилися зарплати і взагалі собівартість. Україна могла скористатися тоді можливістю, але ми тоді показували знов-таки непередбачувану нашу політику, позицію по відношенню до європейської інтеграції, і в Європі було ухвалене рішення на користь Китаю замість України. Але тепер ми можемо відіграти своє і в логістичному сенсі, розвиваючи логістичні центри, можливості і стаючи тим, чим ми мали б бути логістичним партнером для азійських, європейських компаній в обох векторах. Крупновузлова комплектація агрегатів машин, формування фінальних продуктів в Україні – все це може бути частиною нашого індустріального і логістичного комплексу. І це реальна можливість, абсолютно, бо ми обговорюємо це з абсолютно різними типами бізнесу. Від будівельних матеріалів до машинобудування, енергетичного машинобудування і навіть автомобілебудування. І мова не йде поки про кінцевий продукт, про автомобілі, але долучення до постачань, до виробництва компонентів обговорюється зараз повним ходом. Ну, я в такому разі на фінал побажаю вам продуктивних, результативних зустрічей упродовж цих днів. Нагадаю, Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Advantor Group і співзасновник Центру економічного відновлення. Щойно з нами на зв'язку. Друзі, Інна Марецька скоро з'явиться, у неї новини, а потім ще одна тема. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.